Криворізькі рукопашники з перемогами повернулись із всеукраїнського турніру, присвяченого пам'яті військовослужбовців та працівників правоохоронних структур, що загинули під час виконання службових обов'язків. Змагання проходили в Києві. Наші спортсмени дуже добре готувалися. Головним тренером у нас був Волошин Анатолій Анатолійович по підготовці спортсменів. На базі федерації проводились регулярні спарринги. До цього вони проходили відбір, тобто були на чемпіонаті міста, на чемпіонаті області. І після цього кращі призери цих соревновань поїхали на чемпіонат України. Максиму Локтєву 11 років, 6 з них спортсмен представляє школу єдиноборств «Рукопашник», у складі якої виборов 71 медаль. Дві останні на турнірі в столиці у категоріях «Легкий» та «Дозований контакт». Два поєдинки я виграв і один проіграв, це в легкому, і зайняв туди третє місце. А в дозі я теж один побідив, противник не вийшов, і два ще побідив, зайняв перше місце. Завзяті та видовищні – такі визначальні риси мав кожен поєдинок за участі наших спортсменів, кажуть у федерації. Її представляли вихованці ДЮСША номер 3, школи «Рукопашник», клубів «Майстер» та «Воїн». Всеукраїнський турнір об'єднав понад 500 дітей від 10 до 15 років. Багато спортсменів з Кривого Рогу показали гарні результати, завоювали кубки, завоювали перші місця, призові місця. В цілому завоювали 28 медалів та 10 кубків. В числі переможців – 13-річна Поліна Сауляк. Вихованка спортклубу «Воїн» здолала опір двох суперниць та зрештою здобула чемпіонство. Цей поєдинок був не дуже складним, тому що суперниця була трохи нижча за мене, і мені було легше її доставати. Ця перемога для мене не перша, але на такому рівні це, звісно, перша. Така. Хочу себе розвивати і досягти успіху у рукопашному бою. За підсумками всеукраїнських змагань, об'єднаний колектив міської федерації рукопашного бою виборов перше загальнокомандне місце. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день спорт.